Усім привіт! Сьогодні консервую запечені овочі на зиму. Одна із консервацій, яку обов'язково повторюю кожного року. Якщо готую щороку, значить це смачно і з'їдається. Це запечені овочі у власному соці. Спробуйте, хоч кілька баночок приготуйте. Впевнена, що не пошкодуєте. Готується взагалі максимально просто. Попередньо потрібно запекти овочі в духовці при температурі 200 градусів, приблизно 40-50 хвилин це займе. Запікаю одразу на 2 деках. Овочі беру довільну кількість. Що є, скільки є. Цього разу у мене усіх овочів приблизно по 2 кг. Болгарський перець, перець ротунда, помідори черрі, томати мають бути цупкі, не перестигші, бажано м'ясистих сортів і невеликого розміру. У мене черрі – це не найкращий варіант, але що є. На другому декові запікаю баклажани, молоденькі кабачки та цукіні. Коли овочі запеклись, дістаю і скидаю ще гарячими в каструлю з кришкою або в миску глибоку і накриваю зверху одразу. І в такому вигляді залишаю до повного остигання. Запечені перці так само. Завдяки цьому потім легко буде очистити перці та баклажани від шкірочки. Запечені томати складаю окремо. Накривати їх не обов'язково. Якщо на декові є залишки соку від запечених овочів, нічого не виливаю. Усе в діло. Мої овочі повністю остигли. Як правило, ввечері їх я запікаю, а на другий день далі займаюсь консервуванням. Спочатку очищаю томати від шкірки. Не переживайте, що вони не цілі і такі мають непрезентабельний вигляд. Це нічого страшного. Томати потрібні тут більше для смаку та соковитості майбутнього салату. Тому усі соки від томатів і овочів обов'язково залишаються. Перці теж очищаються нескладно, але обов'язково не полініться це зробити. Нарізаю їх на такі шматочки, які буде зручно їсти. Ось так. Томати і перець уже підготовлені. Далі запечені кабачки і цукіні так само. Шкірку у кабачків знімати не потрібно, бо вона тонка та молода. Із баклажанів знімаю обов'язково шкірку, а м'якоть нарізаю. Соки так само усе повертаю до овочів. Ще потрібна невелика кількість петрушки та чеснику. Усе разом максимально подрібнюю ножем для свіжості та аромату овочів. Банки вибираю невеликого об'єму. Найкраще, якщо це будуть півлітрові банки. Вони мають бути сухі та чисті, стерилізувати їх не потрібно. Далі шарами вкладаю усі овочі. Половину банок буду готувати із баклажанами, а другу половину із кабачками запеченими. Вкладаю усі овочі шарами. А всередину кожної банки по одному невеликому лавровому листу, по столовій ложці зелені з часником і знову шарами овочі. Перець, томати, знову зелень з часником і заливаю соком із цих же ж самих овочів. В кожну банку додаю 2-3 горошини духмяного перцю, 5-6 горошин чорного перцю, по 1 чайній ложці цукру та солі, і в якості консерванту 1 чайну ложку лимонної кислоти або ж 2-3 столових ложки 6% натурального яблучного оцту або домашнього. Соку із запечених овочів може не вистачити, тому доливаю їх окропом. Накриваю кришками банки і стерилізую. З моменту закипання води в каструлі півлітрові банки 10 хвилин.
Потім обкутую і залишаю до повного остигання. Друзі, готуйте, обов'язково спробуйте. Це дуже смачна консервація. Така консервація з'їдається першою. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!